Wysokopreosvěšťení Vladyky, Otče Nunciu, Vaše blaženstvo, Otče Archiepiskope. Čtajmo sjogodní pro znищення, зруйнування Єрусалиму. І пригадаймо собі дещо, деякі події, які попереджували це зруйнування. Тому що це зруйнування дуже сильно пов'язане з пасхальною тайною. Один з релігійних лідерів ізраїльського народу, якого звали Каяфа, говорить до Синедріону, що краще, щоб одна людина згинула, ніж весь народ мав би понести шкоду. Євангелист Йоанн навіть зазначає, що не від себе це сказав, так, а будучи того року архієреєм, не знаючи навіть, не усвідомлюючи цього, сказав пророцтво, що Христос має постраждати за всіх. Але Каяфа видає Христа в ім'я невластивого патріотизму. Бо здається йому, що він дбає про народ. Тим часом проходить якихось 40 років після смерті і воскресіння нашого Господа, і Єрусалим падає в руїні. Війська Тита, воєначальника Веспазіана, входять до Єрусалиму, і потім і зрівнюють з землею це місто. Руйнують храм. Залишається тільки одна стіна, навіть не храму самого, а храмового подвір'я, так звана західна стіна. Згідно легенди, ця стіна була побудована вбогими людьми, найбіднішими анавім Ізраїля. І проходить ще декількасот років, 300 років, і учні Ісуса Христа здобувають Римську імперію. І ми бачимо, що справжня незалежність, справжня духовна свобода приходить тоді, коли приходить Христос. Що справжнє визволення є в ньому. Один з отців церкви, святий Мефодій з Олімпу, каже, що Святе Письмо називає перехід світу з цього стану до стану майбутнього дуже гарним словом. Знищення, руїна. Так дещо трошки іронізує, кажучи ці слова. Це гарне слово, руїна, знищення. Але неможливо, щоб повстало щось нового, якщо старі структури, старе життя не рухне в грузах. Так говорить цей отець церкви. І ми бачимо сьогодні в літургії слова, як, власне, падає Єрусалим, а в книзі Откровення ми читаємо, що падає Вавилон. І ми знаємо, що в світлі ранніх християнських творів тим Вавилоном є, власне, Римська імперія і Рим. Здається, що живемо в такій епосі, коли подібні події нас супроводжують. Кардинал Йосеф Ратцінгер, папа Бенедикт XVI, в промові до Римської курії з нагоди міленійного року, 2000-го, говорить, що ми живемо в часі, коли цей час, цю епоху можна порівняти до тієї, коли розвалювалася, розпадалася Римська імперія. Маємо подібний стан. І папа Бенедикт говорить, що християнство поволі-поволі переходить до своєї первісної форми, до форми дріжджів, закваски, яка церква має місію заквашувати усе суспільство. Чим? Євангелією. До цієї первісної місії бути сіллю землі і світлом світу. Солити усю страву. І там, де будуть ці дріжджі, там, де буде ця сіль, де буде це світло, буде дійсність церкви. І насправді ми можемо дивуватися,
Зокрема, якщо хтось живе в дійсності, де є, не знаю, багато ще вірян, як це можливо? Чи це справді, чи це може не перебільшення? Коли єпископ відвідує своїх вірних, то завжди парафія мобілізується, завжди більше людей приходить, так? І це може справляти враження, що є багато людей ще, так? Що ще, ну, не так погано все, так, як кажуть. Але історія показує, що цілі регіони, які були християнськими, які дали світу багато отців церкви, наприклад, Близький Схід, Антіохія, Північна Африка, сьогодні не є християнськими. Є ісламськими державами. Можемо побачити на Європу теж, яка була християнською. На сьогодні, я нещодавно мав такий досвід, був в Бельгії, в Брюсселі, і поїхав до Остенде. І там в Остенді, на центральній площі міста, є базиліка святих апостолів Петра і Павла. І це є, там є одна частина така готична, а і перебудована більша частина неоготика, але дуже гарна. Не хотів побачити, не хотів війти і зробити якісь фото розетти, яка є там на фасаді. Була закрита в неділю. Я обійшов усі закутки, думаю, може десь є цей вхід, може це десь, не знаю. Я не міг цьому повірити. Але це є факт. І тому абсолютно важливо нам зараз війти в цей реалізм також. Але це знищення і ця перебудова, вона стосується, ну, не тільки суспільства, не тільки країн, не тільки, можливо, церкви, але перш за все цим Єрусалимом є кожен із нас. І якщо я буду релігійним Єрусалимом, де є багато, можливо, набожних практик, можливо, багато релігійної активності, але де немає живої віри і де немає присутності живого Бога, то це місто, яким є моє життя, теж ляже в грузах. Якщо я не буду давати знаків навернення, для чого це все? Мусить померти старий Адам, щоб новий Адам почав жити, щоб новий Адам почав давати плоди життя воскреслого. Хочу послатися на таку метафору, яка належить одному з візантійських богословів Ніколака Базіліос. Отже, цей богослов каже таку річ в творі «Життя в Христі». Він говорить, що ембріон в лоні матері розвивається не для того, щоб жити постійно в лоні, а розвивається і зростає, щоб жити за законами того світу, в який він має народитися. Тому в нього всі органи формуються, достосовуючись до того світу, в якому він народиться. То не до утробних вод. І так само християнин є зараз як в лоні. І формується не згідно принципам цього світу, в якому ми живемо, а згідно принципам того світу, в якому ми маємо жити вічно, в якому ми маємо прийти. Звернімо увагу, що зараз є дуже, дуже модна і популярна галузь, не, космос. Так. Постійно всі говорять про колонізацію Марса, про різні, не знаю, космічні подорожі і так далі. Ну, нещодавно теж якийсь супутник полетів туди в напрямку Червоної планети. Для того, щоб бути в умовах невластивими для свого світу, то така людина, яку посилають в космос, десятки років тренується, вчить перебувати у невагомості, вчить перебувати в інших станах гравітаційних і так далі, щоб тих 10 хвилин, коли він буде, або, не знаю, декілька місяців на орбіті, щоб він вмів
жити. Або, наприклад, аквалангіст, який теж потрапляє в невластиве для себе середовище, також багато-багато років тренується для того, щоб годину-дві досліджувати глибини океану, бути в незвичному для себе середовищі. Здається, що між Небесним Царством і тим світом, в якому ми живемо, є набагато більша різниця, ніж між космосом і земною атмосферою, ніж між глибинами океану і землею, по якій ми ходимо. І тому все життя християнина є для того, щоб навчитися функціонувати, навчитися жити в тих умовах. І тепер, що там буде в Божому царстві? Які постави будуть в Божому царстві, які я вже зараз з Божою благодаттю хочу просити Бога, щоб Він в мені вщепляв, щоб Він мені давав цю ласку? Перш за все, це життя в істині. В Божому царстві немає масок, немає вдавання, немає речей скритих, немає речей, які десь там забулися, тобто є цілковита правда. Зьорен Кіркегард, один з екзистенціалістів, християнських екзистенціалістів, коли описує пекло, то описує при допомозі такого образу чотирьох людей, які сидять один напроти одного, і кожний про кожного все знає. І потім вони не можуть витримувати цієї правди, змовляються один з одним проти інших, і так всі з іншими позмовлялися вже проти себе взаємно, і не можуть витримувати своєї присутності. Тому для одних присутність Христа буде раєм, тому що вона вже тут починає бути раєм, для інших буде нестерпною. А нестерпна присутність когось, цілу вічність, ну то є пекло. Життя в істині, і до цього життя в істині Господь вже зараз запрошує нас у своїй церкві. Тому є таке прекрасне таїнство, як сповідь, яке допомагає входити в істину, в правду про себе самого, но теж в правду про те, що Бог любить мене безкорисно, любить тебе. Тому що віддав своє життя за тебе. Тому що стоїть перед Отцем, показує свої рани і каже, то є твоя дитина. І друга постава, яка постійно буде в Божому царстві, це постава любові. Зрозуміло так, що багато чого буде в Божому царстві. Святий Павло Апостол говорить, що ані око не бачило, ні вухо не чуло, що Бог приготовив своїм возлюбленим. Але ці дві постави будуть напевно. І тому, коли я сьогодні не навчуся любити зрілою любов'ю, яка є у вимірі Христа, яка веде до віддання свого життя за інших, то Боже царство для мене буде простором, може не простором, але реальністю нестерпною. Бо присутність когось, кого не можеш знести, а це триватиме цілу вічність, тобто постійно, бо вічність є антонімом часу, неможливо витримати. Тому сьогодні можемо відважитися на цій Євхаристії і в глибині свого серця сказати: Господи, якщо в мені є Єрусалим, який я сам собі побудував для своєї величі, якщо я його сам побудував, якщо він не є істинним, не є правдивим, якщо він є не для твоєї слави, нехай він ляже в грузах, щоб твоє царство, царство любові і правди розпочалося, розвивалося і завершилося. Амінь.